Ірина Богдан має двох маленьких донечок. Старша Віка збирається восени до школи. Я навчила читати і писати, і звичайно англійську мову. Я дуже хочу йти в школу. Аби дитина потрапила до першого класу, Ірина заздалегідь подбала про це. Два тижні тому вона дізналася про пілотний освітній сервіс Міністерства освіти України. Це електронна реєстрація майбутніх першокласників. Молода мама не забарилася і зареєструвала донечку. Свою підготовку ми почали з того, що ще в вересні ми почали відвідувати заняття з підготовки до школи. Потім сходили до психолога, оцінили, скільки вона готова до відвідування школи. І зараз уже проходимо медкомісію підготовки до школи і подали заявку, електронну заявку до школи. Електронна реєстрація розпочалася з січня цього року. Завдяки новому освітньому сервісу створюється реєстр майбутніх першокласників. А це дуже важливо, адже таким чином можна зробити точний прогноз кількості таких дітей, каже Олена Горна. Спрогнозувати кількість першокласників – і потім є можливість вчасно і якісно підготуватися до нового навчального року. А саме закупити вчасно необхідну кількість меблів, дидактичного обладнання. Щоб зареєструватися, необхідно зайти на сайт Чернігівського міського управління освіти. І з відповідною інформацією знайомить головний спеціаліст управління Олександр Мельниченко. Вона знаходиться в розділі «Вступ до першого класу». В цій статті можна знайти посилання на сайт, де відбувається безпосередньо реєстрація. Сайт називається school.iso.org. За словами Олександра Мельниченка, на сьогодні вже подано 663 заяви від батьків майбутніх першокласників. Це близько 25% від тієї кількості учнів, яка очікується. І найбільше заяв подано в 19-ту школу, в 36-ту. В 12-ту і в 3-ту. У місті діє і чітко визначений порядок зарахування дітей до школи. Основний принцип зарахування – діти приймаються на вільні місця, але встановлюється першочерговість, каже заступниця начальника управління освіти міської ради. В першу чергу зараховуються ті діти, які проживають на території, яка закріплена закладом освіти. Також до закладу освіти в першу чергу зараховуються діти, у яких брати і сестри навчаються вже в цьому закладі освіти, або батьки працюють в цьому закладі освіти. Також право на першочергове зарахування надається дітям з особливими освітніми потребами. Ірина Богдан бажає, щоб її дитина навчалася саме у 12-й школі. Вона знаходиться у мікрорайоні, де проживає родина. Саме тут колись навчалася Ірина. Та чи достатньо лише зареєструватися на електронному сайті, щоб потрапити до бажаного закладу освіти, поцікавилася у директора школи молода мама майбутньої першокласниці. Як мені сказав директор, що це є обов'язковою умовою, але недостатньою. Тобто ще треба подати оригінали всіх документів. Дійсно, батькам потрібно не лише зареєструватися в електронній черзі, а й подати оригінали необхідних документів до обраного закладу освіти, кажуть в управлінні. Це свідоцтво про народження дитини, довідку медичну і, якщо дитина з особливими освітніми потребами, висновок ІРЦ. Також вони можуть подати документ, який підтверджує місце проживання саме в мікрорайоні закладу загальної середньої освіти. Прийом таких документів у школах стартуватиме з 1 квітня і триватиме до 31 травня, як і сама електронна реєстрація першокласників.